Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі. Ну, що ж, дорогі мої родичі, сородичі, друзі, побратими, соратники. Вітаю вас усіх з вельником красним, прекрасним, з красною гіркою. Ну, цікаво так, в Індії зараз відзначають свято 9 днів, 9 ночей Великої Матері Світу. Співають гімни Великій Матері Світу, яка спасла вже одного разу наш світ від правління демона. Ну, тож, надіємося, що від того разу теж до неї серця свої відкриваємо і та допоможе. Віримо, що допоможе. От. І ми саме у цей час, бачите, як знову ж таки підтверджується, що у нас одна ведична традиція, так, одні корні ведичні. Бо це саме Спас Рама 7532 літа назад вивів наші роди з Причорномор'я. Чорне море то було Руське озеро, Прісноводне озеро, що доводять і сучасні вчені, так? І прорвало Босфорський перешийок, і полилася океанічна солена вода, і почала затоплювати землі наші. От, як подивитися на карту, то там, де менше 200 метрів, це ми там жили. Прекрасні причорноморські землі були. І от Спас Рама спас наші роди від затоплення, вивів нас сюди, між Богом і Дністром. І потім з частиною родів пішов у край Інський, тобто в Індію. Так, і так ведичну традицію туди доніс. Ось, і так бачимо, як до сих пір відчуваємо ту єдність. Так. Ну що ж, з радістю повідомляю, що, власне, є звістки дуже такі гарні, що, власне, перейшли ми вже ту межу, як би то сказати, темряви, і таки вийшов наш народ на виконання свого планетарного призначення. Бути народом-вчителем, народом-наставником, народом-лідером. Тож вітаю вас усіх з цією новиною світлою. Ось, будемо бачити зараз вже скоро, власне, перемогу на фронті. А зараз ми бачимо, як карма матінка не спить, не дрімає, своїм оком весь світ оглядає. І воно бачить, хто що кому бажає, так, і бачимо, як ті всі, власне, що ми чули, побажання, так, і мрії, сподівання знищити наш народ, нашу країну і крім нашої країни. Ще купу всього, так. Як воно все повертається, власне, до тих, хто все говорив. І бачимо, як там і горить, палає, і затоплює. Ну, гріх радіти з чужої біди. То не є файно. Радіти з чужої біди, то є просто карма. Ми бачимо, як власне, на жаль, той народ так, от, власне, зробив собі таку карму. Тож відаємо, у чому живемо, думаємо, щоб на себе теж не кликати таку страшну карму, так? Думаємо світло, прагнемо любові, радості, світ, добра, честі, благородства, так? Не допускаємо ненависті у свої серця. Так, ярість може бути, ярість має бути, в тому числі на полі битви, так, захищаючи землю свою рідну. Так, і відаємо, що ведична традиція описує 7 випадків, коли убивство не є гріхом, не утягощає карму. Так. Це, власне, коли людина захищає своїх батьків, так, і немає іншого виходу, тут важлива поправочка, немає іншого виходу, аніж ворога вбити, так.
своїх батьків, свою дружину, своїх дітей, свою землю, свою домівку, так, і своїх духовних вчителів, свою духовну традицію. І тож бачимо, як нині наша духовна традиція відтворюється, відновлюється, розквітає, так, як все більше і більше людей тягнуться до прадавніх знань, і як, власне, сповнюється, збувається пророцтво, тисячолітнє пророцтво вовків, які сказали, що пройде 1000 літ, і повернуться нащадки наші до наших звичаїв, до нашої культури, до нашої віри, до наших прадавніх знань і настане врем'я благоденствия на землі нашій. Отак от. Що підтверджують і сучасні індійські брахмани, відуни, джотіші, так, астрологи. Ось. Тож, виконуємо своє призначення, творимо світ добра, любові, честі і благородства, починаючи з себе. Кожен має задуматися, так, чи по честі, чи по совісті я живу, не допускаючи ні на йоту, так, ні на краплиночку якоїсь брехні, безчестя. Отак здається, ніби, ой, тут можна трошки там скривити, так. Ні, треба чітко. І, власне, це є прояв Перуна. Перун, так, він, власне, говориться, що це Бог блискавки. Так, а що таке блискавка? Блискавка виникає на зіткненні протилежностей. Плюс і мінус, земля і небо, вогонь і вода. Так, виникає раз, і виникає, відповідно, блискавка, іскра, грім. Це іде по найкоротшому шляху. Тобто сила Перуна – це є, власне, сила справедливості. Це правда. Іде найпрямішим шляхом. І так маємо пам'ятати отця нашого, батька нашого Перуна, бо ми діти Перунові, даж Божі внуки, правнуки сварожі. І, власне, йти тим самим прямим шляхом світла, це шлях правої руки. До права йдемо. Так, отак діємо і так живемо. І буде усе добре. Тож, вітаю вас з Лельником, з Красною Гіркою. І будемо Лелю прекрасною почитати, богів викликати. Леля наша красна, наповнює серця наші милістю. Це одна з богинь, яка несе сили любові, які відаємо через любомудріє світле, та читаємо мої книжки і знаємо, як тими силами користати, як їх використовувати в житті. Як ми можемо використовувати силу Лелі прекрасної для того, щоб всі кутки, куточки гострі якось так загладити у стосунках, так, у взаєминах, де б то не було. Чи то у сім'ї, в парі, з дітьми, батьками, в родині, чи то на роботі, так. Ну і знову ж таки, Леля – це жіноче, це пасивне, очікуючи, так, це милість, умилення. Зараз в українській мові використовується це слово, так, милість, милосердя, от, милота, так, от це серце йде, це сила Лелі, так. І чоловічий прояв – це Лель, полель, так. Це так само та сама сила любові, ну, так кажуть, платонічна любов, емоційна, душевна, так. Така не тілесна, так. Оця любов і чоловічий прояв Лель, полель, це вже активна сила, активний прояв цієї ніжності, так?
Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, там в менеджменті організацій, в кар'єрі, в бізнесі, то відповідно, якщо нам треба просто згладити в колективі, то це леля. Так? Однак, якщо нам треба згладити якісь гострі кути в переговорах, так, і щоб ті переговори завершилися підписанням якогось контракту, так, якимось проектом, якимись справами, то це вже треба проявляти, включати потік леля або полеля, так, і власне цією силою взаємодіяти. І є символи леля, полеля. Лель, полель це первінок в першу чергу, так. Ну і символ лелі також є у багатьох різних варіантах, і вишивках дуже часто він в першу чергу використовується для дівчаток, звісно, так. Ось і там є кілька варіантів, там є, власне, незаймана леля, от, а потім вже є, власне, леля, ну вже як прояв такий вже більш дорослий, скажімо так, дорослої жінки, чи навіть вже як заплідненої. Ось, тобто кілька варіантів одного того самого символу, там змінюється буквально одна рисочка, і ще крапочка, і вже це зовсім інший зміст. А символи це власне, це плоске відображення об'ємних процесів, які творяться в тому числі звуком. Так? Ми співаємо мантри, співаємо слави, славоспіви, говоримо молитви, так, і звук іде. І цей звук, він цілющий, він зцілює. Коли ви проходите по святу Любомудрія, то ви в тому числі через звук голосу проявляєте сили любові, гармонізуючи простір, гармонізуючи, власне, душі людей, так, і тим голосом зцілюючи, допомагаєте зцілитися людині, позбутися від тих чи інших якихось деструктивних програм, негараздів, проблем, ситуацій в житті, хвороб. Так, і відповідно на кожному славленні, оце, якщо ви прислухаєтесь, то ви це будете відчувати на кожному славленні. Тобто, то, що ви бачите, це зовнішня форма, так, а ви прислухайтеся хоча б до звуку, так. І славлення – це одна велика духовна практика. І в першу чергу йде через звук. Через звук йде вплив на, власне, на душі людей, на простір. І цей простір гармонізується, структурується в любові, в потоках любові, в тому числі в потоці лелі, так? Щоб все було гладко. Так, гладко. Гладко, ладно. Це власне, сила влади Богородиці, так? Ось, ну, це більш вища така духовна любов, так? І тут також практики, коли ми це структуруємо і ставимо ладовик, і силою любові захищається людина, чи домівка, чи земля, так, захищається. Так. Якби ми цього не робили, то, відповідно, ті 2 роки були б, ну, зовсім іншими, скажімо так, набагато трагічнішими, так, м'яко кажучи. Ось. А ми постійно ставимо цей купол ладовика, який захищає наші міста, захищає нашу країну, так. Ось, ну, звісно, не всюди гладко. І десь, в першу чергу, знову ж таки, від карми людей залежить. Десь люди світліше мислять, світліше думають, дбають, щось якось хочуть духовно розвиватися. Тобто на першому місці в людини має бути бажання духовного розвитку в житті. І, відповідно, проявом того духовного розвитку є перебування в щасті. Якщо ви відчуваєте щастя, якщо ви в щасті, в радості, значить ви йдете шляхом духовного розвитку. Якщо того щастя і радості стає з кожним днем більше, значить ви розвиваєтеся, ростете і ви відчуваєте, як в серці, як в розумі, власне, сяє все більше і більше світла. Любові. Ось, так що
Оце це використовуємо, і любомудрій світло дає практики, дає знання. Кожен день використовуємо і відповідно ми відчуваємо. Ось, беріть послаблення. Якщо ви приходите на славлення кожен тиждень, і якщо ви уважно поспостерігаєте, ви будете бачити, як ви з кожним тижнем пройшло 2-3 тижні, так, і ви бачите, що ви на одній ті самі ситуації вже реагуєте по-іншому. Вже вас там важче розізлити, важче розгнівати, важче ввести в якісь деструктивні емоції, так? Ви вже більшу силу маєте духовну. І так, власне, кожне славлення, кожне свято нас посилює в тих духовних силах. Ось. Тобто будьте уважні, слідкуйте, як звук славоспіву, як звук молитов, слав, як він впливає на вашу душу, на ваше серце, так, і власне, і простір, слухайте простір навколо себе. Якщо ви навіть в онлайні дивитеся, так, все одно ви включили і от прислухайтеся, і ви відчуєте, як змінюється простір. І поки я говорив, цей простір вже змінився, дуже сильно змінився. І вогонь розгорається. Це не просто фізичний вогонь, це духовний вогонь, небесний вогонь. Починає вже навколо нас оточувати все більше і більше. Вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Вогонь любові. Тож нині Велю красною славимо. І, власне, ми не будемо, звісно, тут в прямому такому сенсі водити хороводи, так? Однак ми будемо уявляти, ми будемо це оживляти в своїй душі, в своїй пам'яті генетичній, так, як це було протягом тисяч поколінь. І ви от відчуєте, як це оживляється в вашій душі, в ваших генах, так, а потім будемо бачити, як це оживляється навколо нас, так. І будемо бачити, як ми знову вводимо хороводи, співаємо веснянки. Чи дівчатка водять хороводи, а ми дивимося, так, як вони водять хороводи, співають веснянки, так. От пригадалося мені матір моя з Кременця Тернопільської області. Там є Кременецькі гори, це просто неймовірно, це кажуть, Швейцарія українська. Неймовірні місця, неймовірні красоти. І багато там є сакральних місць сили. І в тому числі є дівочі скелі. І про дівочі скелі оповідають там такі якісь перекази, що нібито там чи то турки, татари, чи то монголи, десь, значить, полонянок наших взяли, і там, значить, тримали на горі, а ті полонянки, значить, розв'язалися, і поки ті спали, то вони, значить, щоб їх не забрали в полон, то вони скинулися з тих скель, всі дружно разом, перев'язавшися косами, і там розбилися, і від того почали називати дівочі скелі. Я то чув з дитинства, і коли, власне, досяг вже зрілого віку і займався духовними практиками, дослідженнями, я в черговий раз приїхав в Кременець і пішов туди на дівочі скелі, так? І так от почав згадувати ті перекази, які чув з дитинства. І, власне, в черговий раз я відчув, що воно щось не зростається, щось якось в голові то не складається, та оповідь, так. Я це відчував дитинства, що щось воно щось не так. І тут почав розмірковувати, так, дивлюся, так, скелі є, це треба ще побачити ті скелі. Ті скелі, насправді, це буквально кілька метрів. Тобто йде гора піднімається, і вже при самій вершині буквально метрів 3-5, не більше, десь так. От кілька метрів буквально йдуть скелі, і зверху над тими скелями йде площина. От зверху, по горі. Тобто на ту гору можна з другої сторони піднятися, не карабкаючись на гору, а по вулиці просто там дійти. Ось.
І відповідно поставило кілька запитань. Значить, ну навіщо тягнути полонянок на гору, так? Якщо їх можна десь в долині тримати і там десь сховатися в долині, так щоб не цей. Ну це ще можна якось пояснити, ладно. Ну далі це власне зв'язалися косами, щоб всі разом пригнули, щоб нікому ніхто не забоявся і не зупинився, щоб не опинитися в полоні. Ну було якось от натягнуто, якось звучить і якось щось не в'яжеться. Прийшовши на це місце, я помолився, до богів рідних звернувся, так, відкрив серце, відкрив духовний зір. І я спочатку відчув, власне, оту силу Лелі, ніжність, таку дівочість, ніжність, таку милість, ту милоту, так? І духовним зором я прямо от дивлюся на ті дівочі скелі і бачу, як між тими скелями бігають дівчата, юнки прекрасні. І там десь сміх їхній лунає, десь вони там перешіптуються, бавляться, значить, от. Хлопців немає. Тобто це дівоче місце. Дівоче місце. І бачу, раз з'явився якийсь хлопець, десь там підкрадається, підглядає, скажімо так. І той, до кого він, власне, прийшов, його, значить, побачила, і тихо, ти звідси йди, бо тут не можна, тут дівоче місце. Все. Тобто це було дівочі скелі, насправді це було місце дівочих ігрищ, дівочих посвят, дівочих навчань. Тобто там були старші жінки, жриці, які навчали, передавали дівчатам ті знання, сили, практики, які дівчина мала знати, аби, власне, потім створити щасливе життя. Так? І, тобто, власне, коли дівчата набиралися тих знань, проходили по святу, вони ставали вістами, вістуючі, так? Віста. Ось. І коли віста, тобто віста це та, що має знання, її можна брати за дружину, бо вона знає, і вона відає, як творити простір любові, як виховувати дітей, як робити, як чоловіка захищати від всякої кривди, силами любові заслоняти, так, і структурувати життя любов'ю, так. Хто не проходив тої посвяти, і відповідно, хто не мав тих знань, то вони були невістами, їх не можна було брати заміж. Ось. І інше, ще інше, значить, значення слова невіста, це коли віста виходила заміж, так, вона вже одружувалася, і вона ставала невістою. Тобто вже хтось другий її вже не міг взяти, вже, та й другий раз один і той самий чоловік не може взяти собі за дружину, так, одну ту саму жінку. Він взяв і вже все. Вона була вістою, вона стала невістою, так? А потім з невісти вона вже перетворюється, власне, в ладушку, так, в дружину. От. Ну і вона, відповідно, свого хлопця перетворює в мужчину, так? Тобто це такий обопільний процес обміну енергіями, і обидва ростуть в тих силах любові, власне. Це, скажімо так, щоб бути царицею, треба бути принцесою. А щоб стати царицею, це треба зустріти принца, і принц робить з принцеси царицю, а з принцеса робить царя. Тобто обидва виростають, обидва підростають. І тоді то є, власне, співпадіння. У них співвідношуються, так, у них однакові життєві цінності, інтереси, вподобання, бажання і так далі, по всіх 7 рівнях. Оце то, що я описую
в книзі «Відкриття смарагдових врат» Любомудрія, так? Тобто, коли молоді люди починають вступають в взаємини чи хочуть побудувати взаємини, то перше, що вони мають відкрити, то розділ моєї книги «Відкриття смарагдових врат», так? І пройтися по 7 пунктах. І подивитися, є співпадіння на всіх 7 рівнях, чи нема. Якщо є співпадіння, прекрасно, то вже є шанс, що буде гармонійна сім'я, прекрасні стосунки, і вони обидва в тих стосунках виростуть. Якщо нема того співпадіння, то відповідно вже шанс, що будуть гармонійні стосунки, ну він так вже падає до нуля. От. І відповідно відсутність тих елементарних знань, так, що треба просто подивитися, чи є співпадіння, чи нема на всіх 7 рівнях. Так. Воно і проявляється в тому, що зараз розлучень понад 70%. Так. Згадаємо ті знання, так, які в кожних взаєминах потрібні в кожній сім'ї, в кожній родині. Так. Ось, для того і тружуся, і книжки пишу, так, і передаю. От, беріть і своїх дітей навчайте, і передавайте далі. Так. То, відповідно, і наш народ тоді буде процвітати. Ну і для того, знову ж таки, згадуємо наших предків світлих, богів рідних. Ну, а нині, то в першу чергу Лелю прекрасну, діву нашу красну. Так? Ну, тож, тому слухайте і дослуховуйтеся, як нині буде в вашому серці ота милота, умилення. Так? Ось. Далі. Лопатку. Тож слухайте, як в душах ваших милота розливається, любов запалюється. Так? Будемо Лелю прекрасно закликати, прославляти і в душах своїх вогонь любові розпалювати. Тож, як і 1000 років тому, закликаємо: Леля наша красна, діва наша прекрасна, тобі славі співаємо, тебе закликаємо, тебе призиваємо. Прийди, Леля наша красна, благодаттю своєю нас осіни, силою своєю родини наші благослови, аби в домівках наших злагода і любов перебували, аби ми в любові проживали, тебе прославляли, з тобою перебували. Слава Лелі матінці, слава, слава Лелі. Тож, як і 1000 років тому, богів закликаємо, богів призиваємо, лельник святкувати, красну гірку відзначати. Кличу світло рода Всевишнього, а жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живі матінці, слава, слава живі, слава. Тож, як і 1000 років тому, все Божє родове закликаємо, лельник святкувати, красну гірку відзначати, Лелю, діву нашу красну прославляти. Лада й лад по лад, леля й лель по лель, купайло й купава, ярило й ярилиця, любава й любав. Лона ясна дана велесіма ковша, род сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Спаси роду слов'янського даж, борама, орі, колодіта, мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо.
Прийдіть, в силах любові й мудрості кохання нас утвердіть, аби в любові, багатстві і благополуччі проживали, богів прославляли. Слава вам! Слава Україні Русі! Слава! Навіки слава. Благослови, роде, богів закликати. Слава, роде! Слава! Роде Всевишній, великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний, Ти наша світло і справедливість, Ти наша любов і милість, милосердя душ наших, Ти наша мудрість, знання і досвід предків наших, Ти удача і везіння в ділах наших, багатство і благополуччя процвітання родів наших. Ти наш захист і безпека. Бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, ті, що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже, праве, яви й нави, і щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими й сильними. Міцною опорою землі матінки, щасливими і багатими захисниками роду свого прадавнього, бо ти даєш нам наснагу і радість, запалюєш нас любов'ю і милістю, милосердям наділяєш, багатствами і статками благословляєш, знаннями і мудрістю наділяєш, везінням і вдачею благословляєш. Навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава Тобі, роде Всевишній, і всім рідним богам, тобі сущим. Слава роду, слава рідним богам, слава роду. Навіки слава. Роде Всевишній, ти, який народив життя яви й нави, ти є Богом богів наших і усьому роду божеському начало. Ти є батько небо, сварог дідо Божий. Ти є велика матінка лада, краса, любов і народження всесвіття, земною макошею проявлена. І як оперуна бачимо тебе у битвах многих, що веде нас до перемог ратних і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь віри віди нашої, світовий, Бог правий яви, усі ж ви є великий триглав, віри віди нашої. Слава рідним богам, слава. Кличу силу рода Всевишнього, богів рідних предків світлих собі у допомогу на справу добру. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, Україна матір, захистіть землю нашу рідну, бережіть роти наші, донку, ракет, снарядів, шахедів, і видавіть всякого заслоніть. Прийдіть, боги, прийдіть, предки, силами своїми захистіть, силами своїми бережіть, силами своїми благословіть. Аби в честі й благородстві, правді, справедливості, мудрості, любові і радості проживали, богів прославляли. Прийдіть, предки святі, душі захистіть від нечисті всякої, і яко сонце встає, діч відступає, так великої кривда нас не бачить і не чує, стороною минає. Прийдіть, боги, прийдіть, предки. Роде Всебоже, ти, що єднаєш корінь і крон, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяють зірками у вирії світлому. Прийди і будь з нами,
Святим Духом світла Твого. Явись, як отець Сварог, і лада матінка, прийди в ликах богів рідних, предків світлих, бо спраглі ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Даж Божий, вогонь святий Перуні, вогонь святий Ророжий, вогонь святий Небесний, вогонь явний. Хай підійметься вогонь живий земний, вогонь явний, хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй і поєднає нас, рід наш земний православний, з родом небесним, у роді Всевишнього. Тож хай сяє вогонь любові, вогонь радості, вогонь віри, вогонь слави в душах наших, родинах, домівках і землях наших. Да буде так. Слава огню, слава! Тож дзвоніть дзвони. Слава мовне Бога Семаргла, які гризе дерево й солому, і вогнехурделицю розвиває вранці, вдень і ввечері, а вогонь роздмухаємо в серцях, душах, домівках наших, аби палав вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Слава огню, слава! Слава огню, слава! Ну. Коляда наш веселий прийди, силами своїми благослови, веселістю нових думок, нових дій, нових бажань, сподівань, нових починань наділи. Прийди, коляда, свято святкувати, красну гірку відзначати, лелю прославляти. Слава коляді, слава! Дана матінко, прийди, силою своєю, водою живою небесною, кривду всякою з душ наших і земель наших змий, силою своєю благослови, силою своєю наділи. Прийди до нас свято святкувати, красну гірку відзначати, лелю прославляти. Слава даній матінці, слава! Батько Ярило, ти сонце світило, по землі ти йдеш, тепло в руках несеш. Врожаї багаті будуть у тій хаті, де Ярило Бога просять. До порога Ярилочко багатий, зайди до нашої хати. Хай у нашій Господі все силою ярою твою буде благословенне. Хай наші хлопці мужами ярими й мудрими ростуть. Хай наші дівиці мають славні преданиці. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння бурного ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю кривду всякою в душах наших спопили, кривдників виходів на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопили. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися, красну гірку святкувати, лелю прославляти, прийди до нас свято святкувати, лелю прославляти. Слава Ярилі, слава, слава! Леля, матінко, прийди, прийди до нас свято святкувати, слави наші приймати. Прийди, Лелю, прийди. В душах наших вогонь любові запали, благодаттю своєю серця наші осяни, аби ми в милоті пребували, та милотою інших благословляли, в любові поживали і любов'ю інших запалювали. Слава Лелі матінці, слава! Добре буде сила Лелі, з усіми нами, да буде так.
Батько Симоярило Купайло, прийди, силою своєю народ наш осяни, силою своєю чоловіків народу нашого запали, аби діточок багато, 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 благородних, світлих, чесних і праведних, сильних в народі нашому нині зачиналося, аби народ наш відроджувався в силі й славі Твоїй. Прийди до нас, Лельник святкувати, Красну Гірку відзначати, Лелю прославляти. Слава Семеярилу Купайлу, слава, слава Купайлу, слава. Навіки слава. Доля, матінко, прийти, силою своєю благослови, життя праведне, щасливе і багате і нам сотвори, аби життя наше стало світле, як молоко, солодке, як мед, і багате, як масло маслене. Прийди до нас, Лельник святкувати, Красну Гірку відзначати, Лелю прославляти. Слава долі, слава, слава долі. Навіки слава. Батько Силоярило, Силояре, світу вийде у все немиру Боже, Боже світу біло. Ти страшний усипний землі рідної, податель благ і захисник від злиднів. Тож прийди від злиднів захисти, від басурів звільни, силою свою благослови. Прийди до нас, свято святкувати, Лельник відзначати, Лелю прославляти. Слава Силояру, світу вийде у все немиру Боже, слава. Макоша, матінко, прийди, силою свою благослови. І прийми сили наші душевні собі у допомогу, аби на нашій землі панували мир та злагода, щастя і достаток, честь і правда. Аби стали ми славними українцями, русичами православними, справжнім відаючим, управителем господарем на землі своїм народом проживали. Богів прославляли. Прийди, Макошо, матінко, прийди. Прийди до нас свято святкувати, Лельник відзначати, Лелю, матінко, прославляти. Прийди. Слава Макоші, слава. Навіки слава. Слава велика сварогу, перунуй світовиду, матінці ладі, живій долі, Велесу і стрибову, Лелі дажбо. Колядій Купавілоні дані, Велесу й Макоші, Раролу нашому світлосяйному, батьку нашому життєдайному слава. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, у Всевишньому триглаві сущим, що єднається з нами в ім'я правди й добра, роду земного і роду небесного, відчиніть браму небесну для нас. Онуків даж Божих, аби напились ми світла рода Всевишнього, води живої небесної, сили ізобілія, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і прибудемо в славі і під захистом богів рідних. Відчиніть браму землі для нас, онуків даж Божих, аби напились ми сили живої земної, кріпості духу й тіла, здоров'я тіла, душі й духу, багатства земного, та прибудемо в силі й під захистом богів рідних. Слава рідним богам, слава, слава, слава. Тож на славу Елені красної, землі нашої прекрасної, України, Русі православної, на славу народу нашого славного. Хай лунає славу спів красний. Славим батька рода, ми з його роди, боги, богині, наші береги. Меч в руці тримаю,
Русь обороняй, православний край, український звичай. Відаю я Богу вишнього сварогу, влада наша мати, вчить рід прославляти, знави в'яву й праву, іде наша держава. Ти отці все знали, нам переказали. Вірую, що Бог нас ведуть в дорогу, шляхом православним стали ми незламані. Русь тоді ти слава, в нас могутність правди. Мудрі ми і сильні, по Україні вільні, всі роди єдині в нашій Україні. Ми слов'ян скликаєм, уряди збираєм, перемога з нами, Божими синами. Протиєм і знаєм, праву прославляє. Переможна Божими синами. Протиєм і знаєм, праву прославляє. Слава праві, слава рідним богам. Навіки слава. Слава, слава рідним богам. Тож, як і тисячі років тому, утвердимося у житті своєму, на землі своїй, у вірі своїй, утвердимося на шляху віри православної. Вірую у Всевишнього рода, єдиного і багатоприємного Бога, джерело всього сущого і несущого, як і усім богам криниця вічна. Відаю, що всесвіття рід і всі многоіменні боги єдині в ній. Вірую у триєдиність буття, прави, яви і нави, і що права є істинна і переказана отцям, праотцям нашим. Відаю, що право є з нами, і наву теж любимо, поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо даж Божі онуки ми улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стезею прави. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила у єдності родів православних слов'ян арійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду і всім богам сущим. Слава богам. Слава вогню.
Що в світ посилаємо, то назад і отримуємо. Тож посилаємо богам, рідним предкам нашим світлим, нашу любов і вдячність. Дякуємо за все, що маємо. За дах над головою, за наїдки смачні, за одяг, за книжки. За все дякуємо. За мудрість і знання, які отримуємо, дякуємо. За сили і здоров'я свої дякуємо. За дітей наших, які радують нас своїми успіхами. Дякуємо. Дякуємо, Боги, дякуємо, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки, нашу світлу дяку, наші світлі думки, наші світлі мрії, сподівання, наші світлі діла і діяння. Прийміть, Боги, прийміть, предки. А це дар матері нашої, корови замунь, а багатство і статок наш, що у праці праведні здобуваємо. Ріг повниться благом і вогнемов жде пожертви. Тож пролємо сурицю до богів рідних уславмо, що суть праотці і праматері наші. Прийміть, Боги, прийміть, предки, мед з молоком вам возливаємо, щирість душ наших посилаємо, милість сердець наших до вас відкриваємо. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийми, Леля наша красна, діва наша прекрасна. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Це Велес навчив засівати цілини і жати снопи колосисті на полях наших. І почитати його як отця нашого. Від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Прийміть, Боги, прийміть, предки, світлі діла і діяння наші. Прийміть світлі помисли, світлі мрії, сподівання наші. І хай наші світлі бажання, мрії, сподівання проростають у світлі яви радістю, любов'ю, благополуччям, знаннями новими, багатствами, статками, силою і славою народу нашого. Хай колосяться в яві світлі наші бажання, мрії, сподівання, ряснотою благополуч в родах наших. Хай народ наш як макове зерно множиться. А життя народу нашого хай процвітає, як омакові поля в долинах наших. Тож прийміть, Боги, прийміть, предки, щиру пожертву від душ наших, що нас радує, та хай вас порадує. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки. І масло в вогонь возливаємо, аби життя наше стало багате, як у маслому масленне, аби розгорався в душах наших, родинах наших, домівках і на землях наших вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки.
Oh. Хай все зле, кривдне, недобре, іде з домівок наших, родин наших, земель наших, за вітром, за димом. Хай линуть з вітром світлі думки і помисли наші, світлі мрії і бажання наші. До богів рідних, хай чують нащадків своїх. Нащадків гідних, прийміть богів, прийміть предків. Вітер дме в лице, то стрибок радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а Боговицька гора до нас мудро промовля. Буде щастя завжди там, де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, де стоїть наш Божий внук. Там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, де стоїть наш Божий люд. Там, де батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди там, де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди там, де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, де стоїть наш Божий внук. Там, де батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, де стоїть наш Божий внук. Там, де батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, де стоїть наш Божий люд. Там, де батько дає
святої дона. І буде радість завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де Батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, де стоїть наш Божий люд, там, де Батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, де стоїть наш Божий люд, там, де Батько дає святу віду нам. Предки молять до нас, діти, прийде слушний час, стане легше усім, бо є велика мета оті, аби наша земля незнищенною була, і буде щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де Батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть наш Божий вино, там, де Батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, а де стоїть наш Божий люд, там, де Батько дає святу віду нам. В нашім серці й крові вічний камінь Алатир, і пульсує життя, де є Чорноба й Білова, де 16 волхвів творять Божий правий спів, і буде щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де Батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть наш Божий внук, і внучка наш Божа, там, де Батько дає святу віду нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть наш Божий люд, там, де Батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, а де стоїть наш Божий люд, там, де Батько дає святу віду нам. І буде
щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм, там, де батько дає святу віду нам. І буде щастя завжди тут, а де стоїть наш Божий внук, там, де батько дає святу віду нам. Вітер дме в лице, то стрибок радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а Велесова гора до нас мудро промовля, буде щастя